Привіт, це Таня Петренко. Кінець Другої світової війни в загальному наративі має доволі чіткі дати, доволі чіткі настрої. Це настрої перемоги, це настрої полегшення, визволення. Проте для різних національностей і для різних людей кінець Другої світової війни не був такою однією спільною датою. Все-таки те, що ставалося з ними після Другої світової війни, як вони переживали, куди вони потрапляли, теж було важливим етапом. І мені здається, можливо, в національних різних історіях і літературах варто говорити про цей етап, як про теж частину війни, персональної війни. А сьогодні я би хотіла поговорити про таку персональну війну українських письменників, власне, не тих українських письменників, які перебували у Радянському Союзі і там залишалися, а тих, які опинилися після Другої світової війни у Німеччині у так званих таборах ДП. Що це за письменники і що вони забули в Німеччині? Коли ми говоримо про кінець Другої світової війни, ми говоримо про таке собі розмежування літературного процесу. Частина літератури справді були десь там в Радянському Союзі інтегровані в ту систему, їм це підходило, а багато хто з письменників наприкінці Другої світової війни виїхали з Радянського Союзу, втекли і не збиралися повертатися на так звану родину. А я маю на увазі таких письменників, як Іван Багряний, а Тодось Осьмачка, Олесь Самчук, Юрій Шевельов, Григорій Костюк, Юрій Косач, Ігор Костецький, Наталя Лівицька-Холодна і багато інших письменників. Власне, після Другої світової війни всі ці люди опинилися у таборах ДП, тобто від англійського Camps for Displaced Persons, табори для переміщених осіб. Крім українських письменників, митців, там було багато людей до мистецтва і літератури аж ніяким чином не причетних. Це були люди, яких німці вивозили з України та з інших країн для того, щоб ті працювали. Таким чином, після Другої світової війни в Німеччині було доволі багато українців, доволі багато інших людей, які теж перебували в різноманітних таборах. А коли йдеться про українські табори ДП, то, власне, нас цікавлять саме ці письменники і митці, тому що їх було доволі багато, і вони підтримували серед себе, власне, літературний процес, якісь мистецькі дискусії, якесь культурне життя. І коли ми говорили в школі про всі ці перипетії після Другої світової війни, ми говорили про мистецький український рух, про МУР, про організацію, яка, власне, в тих таборах ДП утворилася. Мені не здається, що це гарна ідея говорити про цей етап в історії, в культурі саме як про МУР, тому що все-таки МУР – це одна поодинока організація. І нічого цікавого там не відбувалося. Ну, як і в будь-якій організації, там були якісь свої сходочки, якісь зачитування різноманітних доповідей, перекладацтво, написання романів, написання статей, якісь літературні срачі. Якщо ми подивимося на щоденник Олеся Самчука, то срачів у МУРі не бракувало. Але для чого це аж так занурюватися, я не розумію. Мені здається набагато логічнішим говорити, власне, про період перебування в таборах ДП, про культуру, яка там утворювалася, яка це якось намагалася осмислити в той момент і в подальшому житті. І сьогодні я би хотіла поговорити про два тексти, які якось осмислюють цей період. Перший текст – це художній текст, роман про добру людину. Це роман Емми Андієвської. Емма Андієвська теж була в таборах ДП, але була на момент існування таборів ДП ще підліткою, тобто вона там зростала і вбирала все це в себе, і далі от з плином часу написала про це роман. Роман про добру людину є дуже цікавим текстом, він є дуже сюрреалістичним, в ньому є дуже багато різноманітних міфологічних і міфологізованих елементів, і, власне, він оповідає про життя і побут, про настрої в одному з таких таборів, у таборі Мітенвальд, в якому, власне, сама Емма Андієвська і перебувала. За великим рахунком, цей табір у романі описаний як таке велике українське село. Тобто там справді всі одне одного знають, всі в якихось стосунках перебувають, там відбуваються доволі буденні речі, які ми часто бачили в літературі про українське село. Тобто хтось з кимось свариться, хтось там когось вбиває, хтось займається нелегальними справами, цупить худобу із сусідніх сіл, наприклад. І всі перебувають у знайомствах, у зв'язках.
Але крім того, цей роман також наповнений різноманітними сюрреалістичними моментами. Тобто п'яниця може іти собі по цьому таборі і раптом бачити, що ось там відкрився вхід у пекло, піти в те пекло, подивитися, що там відбувається. А там може бути чаклунка, мольфарка, стара баба, яка от щось дихнула зі своїх чарівних люльок в обличчя людині, яка видає візи, і та людина їй дає візу прямо до Австралії, хоча багато інших людей не можуть дочекатися своєї черги, хоча вони нібито молоді і працездатні, а тут якісь бабі дають просто так от з нічого змогу виїхати до Австралії. А звичайно, там далі в дужках буде пояснення, що насправді, як би не хотілося б цим всім людям, які інтерпретували отримання візи магією, чарами, просто у тої баби була родичка в Австралії, яка її все зробила, запросила, візу зробила і буде її там приймати. Але ні. А така от магічна інтерпретація для мешканців табору була набагато реалістичнішою, набагато потрібнішою. Крім різноманітних магічних елементів, тут, звичайно, як я вже сказала, є роздуми про цю саму доброту, про зло, про добро в людях, про добру людину, яка тут є конкретним персонажем. Це доволі характерна річ для літератури після Другої світової війни, для літератури, яка осмислює Голокост і звірства, які відбувалися на війні. Зрештою, це доволі закономірний процес, якось намагатися зрозуміти, що відбулося, якось намагатися це прийняти. Але що мені є цікавим у цьому романі, так це те, що цей весь простір такого собі українського села у таборі Діпі є насправді простором чистилища. Я поясню свою думку. Всі люди, які опинилися в цьому таборі, вони так чи інакше мають велику травматичну історію в своєму минулому. Тобто ми спочатку бачимо їх як персонажів без цієї історії, потім ця історія раптом вривається і з одного боку багато чого пояснює, а з іншого боку всі ці люди пережили якусь смерть. Тобто в них або померли їхні рідні в муках в Радянському Союзі, або вони мали тікати і переживати дуже багато страждань, знущань, або вони вмерли в якомусь такому моральному чи духовному сенсі, тому що в Радянському Союзі з їхнього призначення, з їхньої мови, з їхньої національності знущалися і переконували їх в якихось абсурдних речах, ламали їх, власне. І от вони настільки були поламаними, що були змушені в якийсь момент повірити в це. Таких персонажів, таких ситуацій в цьому романі є дуже багато. І, власне, це і пояснює, що вони опиняються у цьому просторі чистилища. Тож не дивно, що в просторі чистилища є місце для чортів, демонів, магії, відьмацтва і так далі, і так далі. І загалом, якщо подивитися на долю людей, які були в таборах Діпі, то далі вони не можуть перебувати в цьому просторі вічно. Далі вони мають виїжджати кудись в Америку, в Канаду, в Бразилію, в Австралію, чи вертатися до Радянського Союзу. Хоча це повернення страшенно лякає всіх персонажів цього тексту, вони не хочуть туди потрапляти, тому що це означає смерть і Сибір. Власне, вони час від часу чекають на якісь облави, вони мають комусь доводити, що вони не мають туди повертатися, вони мають щось доводити про свої біографії. Тож табір Діпі в цьому романі виступає таким спільним простором українського села, яке раптом утворилося посеред 20-го століття далеко від дому, і таким простором чистилища, простором згадування всього свого минулого життя, намагання його якось прийняти, чи пережити, чи змиритися з ним і рухатися далі, рухатись доволі буквально, тому що всі ці люди мали далі кудись географічно рухатися. А інший текст, про який би я хотіла поговорити, це щоденник Уласа Самчука «Планета Діпі». Насправді багато з цих українських письменників залишили нам свої мемуари і про життя в Радянському Союзі, і про Другу світову, і про табори, і про своє подальше життя. Можна знаходити в їхніх текстах фрагменти власне про табори Діпі, щоб зрозуміти, якими вони були для них, що вони там переживали, чим був цей простір, на що вони сподівалися чи чого вони боялися. Якщо дивитися на головну метафору чи на головне порівняння у цьому щоденнику Уласа Самчука,
то для нього українці, які опинилися в таборах ДІПІ, нагадують євреїв. Власне, він порівнює цей весь цей період з біблійною книгою виходу. От українці, так само як і євреї, опинилися за межами своєї батьківщини, без можливості повернутися на свою батьківщину, а тому що Україна є частиною Радянського Союзу, а тому що як такої самостійності вони не мають, ніяких прав вони не мають, своєї землі вони не мають, і що далі їм робити, невідомо. А це доволі потужне порівняння. І воно реально працює, і, я так розумію, працює не лише для Оласа Самчука. Інший момент, про який я хочу тут поговорити, це про настрої депресії. Олас Самчук доволі часто пише в цих щоденниках, що він відчуває депресію, якесь таке пригнічення, що загалом не для нього одного характерний цей настрій. А тут можна зрозуміти, чому він поринає в таку кількість різноманітних літературних проєктів. Він реально якось намагається за ними сховатися, от поринути в різноманітні літературні срачі, літературні дискусії, літературну роботу, переклади, у видання, в зустрічі Муру, у розмови з іншими письменниками та інтелектуалами, які опинилися в чи в його таборі ДІПІ, чи в сусідніх якихось. От він з головою поринає в цю роботу, в цю боротьбу, як він говорить, а тому що інакше він не може витримати реальність, яка з ним відбувається. Тобто він фактично акумулює всю свою енергію в цю літературну боротьбу. І судячи з активності інших членів мистецького українського руху, а можна собі припустити, що от не він один знайшов для себе такий спосіб долати тривожність і непевність. Як я вже сказала, для різних людей Друга світова війна закінчилася в різний час. Мені здається, за цим щоденником Оласа Самчука можна простежити, що для українців, які перебували у таборах ДІПІ, власне, весь етап перебування в таборах ДІПІ був продовженням війни, своєї особистої української війни. Оскільки з таборів ДІПІ далі людей мали кудись розподіляти, або кудись відправляти за кордон в інші місця, міста, країни, або, якщо ми говоримо про українців, повертати назад на родину. Але на родину, як писав Олас Самчук, ні він, ніхто не хотів повертатися, тому що там на них не чекало нічого хорошого. Там на них чекав Сибір і смерть. І, власне, мені здається, весь час перебування у цих таборах вони з певним жахом чекали, що на них може нагрянути ця сама якась радянська делегація, яка візьме їх і вивезе назад. І він, наскільки я бачу з його щоденника, вони прям як якусь таку зводку з фронту слухають чутки з інших таборів про те, як от до них туди приїжджали, як їх намагалися звідти повернути на родину. І в якійсь розповіді про те, що от подекуди це були немирні сутички, були сутички з боротьбою, зі збройною боротьбою і з вбивствами. Тобто війна для українців продовжувалася, війна за власне життя, за право бути тим, ким вони є, за право на гідне життя. Хоча де це гідне життя могло далі продовжуватися, поки було незрозуміло. Олас Самчук описує свою літературну діяльність в той час як таку собі боротьбу, як я вже сказала, з одного боку, це його спосіб такого перерозподілу енергії, такого собі способу зовсім не здатися і не опинитися в глибокій депресії, боротися з тим, з чим він може боротися, якщо вже обставини, більше обставини світові проти нього, і з ними він нічого не може зробити. А з іншого боку, мені здається, для нього перебування в таборах все-таки було останньою можливістю побути от в межах спільного простору з українцями. Оце от все творення літературного життя, поїздки з табора в табір, Мур, різні зустрічі з письменниками. Це все-таки відбувається на невеликій території, де вони є досяжними одне для одного. І мені здається, що от період таборів ДІПІ – це період, коли українці ще перебувають географічно в межах якої такої єдності, де вони недалеко одне від одного, де відчуття дому ще не зовсім розсіялося. І, власне, Олас Самчук відтягує якось момент переїзду, він не хоче про це думати, він хоче залишатися тут якомога довше. Мені здається, також і через те, що все-таки це такий останній момент перебування серед своїх, коли ви всі поруч, тому що далі всіх вже розкидає по різних континентах, по різних країнах. І тоді, хоча вони й далі будуть вести всяке таке літературне життя, підтримувати зв'язки, але це буде набагато складніше. Тобто це все-таки перебування в єдності зі своїми, з іншими українцями.
Це така міні-версія України за межами України. Як я вже сказала, шансів повернутися на батьківщину в них не було, тому що батьківщина їм не належала і не буде належати ще певну кількість десятків років. Ось такими були настрої в таборах ДІПІ в українській літературі і в щоденниках-мемуарах. Звичайно, в інших авторів це відобразилося якось в свій спосіб, але мені було важливо виокремити от ці настрої, ці метафори того, чим був табір ДІПІ. Як ми бачимо з цих двох авторів, це було щось типу чистилища, щось типу такого проміжного етапу між батьківщиною, втраченою батьківщиною і оцим от невідомим світом, по якому розкидає українських письменників та інших українців після того, як вони виїдуть з таборів ДІПІ. А я дякую вам за увагу, дякую, що були зі мною, і особливо хочу подякувати моїм патронам. Якщо відео вам сподобалося, ставте вподобайки, пишіть, чи ви читали про табори ДІПІ, що читали, де читали, в кого читали, і, можливо, ви бачили якусь художню літературу про це, тому що мемуари – це класно, але мені здається, що от десь мало би бути ще щось написано на цю тему. Цей етап зараз дуже перегукується мені з тим, що відбувається у нас тут і зараз. А перебування в екзилі для багатьох українців теж має мати якісь, як на мене, дотичні настрої. Мені хотілося б це от бачити, порівнювати і реактуалізовувати. А ми побачимося з вами за тиждень. Хай вам щастить!